Внаслідок успішної операції в кіберпросторі головне управління розвідки України вивело на поверхню великий обсяг закритої інформації, яка належить Російському федеральному агентству повітряного транспорту, повідомила прес-служба розвідувального відомства. Зазначений витік інформації став результатом успішного взлому та проникнення в інформаційні системи відомства, які контролюють структурний підрозділ Міністерства транспорту Російської Федерації, Федеральне агентство воздушного транспорта. Це російське агентство відповідає за забезпечення безпеки польотів та реєстрацію надзвичайних випадків під час експлуатації російської авіації. Отримані закриті документи включають архів щодобових звітів Росавіації з усієї території Росії за понад півтора роки. Аналіз цих документів розвідники вказують на те, що сфера цивільної авіації в Росії перебуває на межі колапсу. Санкції, наложені на Росію через її втручання в Україну, виявилися особливо болючими для російської цивільної авіації. Заборона постачання літаків та запчастин для них, відмова в технічному обслуговуванні і оновленні програмного забезпечення, спричинили серйозні проблеми у цій галузі. За даними розвідувального відомства, російський уряд намагається усіма можливими засобами приховати розміри та серйозність проблем в цивільній авіації.